майже всі галузі економіки Миколаївщини цього року демонструють зростання. Це, зокрема, констатували директор департаменту економічного розвитку та регіональної політики обласної державної адміністрації, звітуючи під час засідання 7-ї позачергової сесії облради 7-го скликання. Звісно, не слід забувати, що останні два роки були періодом падіння всіх економічних показників, тому зростання фіксується не до стану 2013 року, а до минулого. Сыграла не только потеря рынков сбыта в России, повышение цен на энергоносии, но и здесь у нас 30% объемов занимает более чем 30% наша атомная станция, которая практически каждый год вот в этом году ремонтирует энергоблоки для того, чтобы продлить срок эксплуатации. Два энергоблока уже продлены у нас, это как раз мы видим падение 2015 год, например. И будет у нас в 2017 году последний энергоблок на продление, так как объемах более 30%, начиная с конца 2017 года, 2017, 2018, 2019, атомная станция будет работать на трех блоках. Это огромный объем миллиардов гривен. Это раз. Во-вторых, переориентация рынков сбыта и увеличение ассортимента продукции. Ускоренными темпами у нас развивается пищевая промышленность, начинает перерабатывать свою базу, а это тоже 30% объемов промышленного производства. Но у нас ускоренными темпами развивается и морехозяйственный комплекс, который дает нам именно и объемы строительства, объемы поступления в бюджет, рабочие места, объемы капитальных вложений. Я сказала, что только за полгода мы сделали больше, чем в прошлом году. В два раза выросли объемы капитального строительства, ну и плюс предприятия модернизируют себя. Плюс ко всему, Дельта Лоцман в этом году разрабатывает и заканчивает разрабатывать схему дноуглубления, к нам начнут заходить Панамакс. Але невысокий прирост маємо и в поточному році. Объемы промышленной продукции, вы видите 7-месячную цифру 103,9%, а за 8 месяцев уже 107,5%. Рост наблюдается практически во всех отраслях промышленности. Это металлургийному производству, благодаря тому, что предприятие реализует ряд проектов по модернизации производства. Николаевский глиноземный завод сейчас проводит модернизацию своего производства, в 2017 году уже выйдет на мощность 1 700 000 тонн глинозема в год. А это для нас, конечно, и дополнительные рабочие места, и дополнительное поступление налогов в бюджет. Стройматериалы тоже демонстрирует свой рост благодаря работе крупнейшего предприятия, такого как «Югцемент», и возросло в несколько раз определенные там продукты, например, асфальтовое покрытие и так далее. И Николаевский завод железнобетонных виробів, то есть все они работают с приростом. Після тривалої багаторічної перерви знов демонструє певний приріст виробництва легка промисловість. А суднобудування знов згадувалось як проблемна галузь. Хоча були озвучені і плани зі створення вільної митної зони сервісного типу, яка обслуговуватиме суднобудівні та судноремонтні підприємства. Мы сейчас работаем, создали рабочую группу, есть предварительная поддержка от Киева о создании свободной таможенной зоны. А какие вопросы там затронулись? А вопросы там затронулись следующие. Когда в начале года мы пригласили практически все бюджетообразующие предприятия области, мы обсудили с ними весь ряд вопросов. В том числе и средние зарплаты, которые они платят своим работникам. И в том числе проблематику. И мы собрали там все службы. Мы собрали там все наши структурные подразделения, чтобы предприятия могли изложить свои проблемы. И среди этих проблем в том числе были вопросы, которые задавались предприятиям малого судостроения, для которых свободная таможенная зона решала очень многие вопросы. И от наших крупных заводов, в том числе то, что в свободной таможенной зоне не надо будет платить ввозные пошлины и НДС за ввозимые комплектующие. Звучали деякі подробиці та причини затримки будівництва новітнього корабля для вітчизняних військово-морських сил на Чорноморському суднобудівному заводі. Они финансировались через Минобороны. Но два года как нет финансирования в этом направлении. Но ЧСЗ приобрел оборудование, и теперь
должен был попасть на огромные штрафные санкции за внешнеэкономическую деятельность. Мы написали во все органы, в том числе РНБО, президент, ну и так далее, во все органы. И вот получили ответ, они рассматривали, конечно, не один месяц этот вопрос, но получили ответ с Министерства экономики, что сейчас Минобороны готовит такой документ, что действительно завод не виноват, что его вызначили, так сказать, строителем корабля «Корвет», а потом перестали давать 2 года деньги, и что они готовят распорядительный документ, штрафные санкции он платить не будет. А останній державний суднобудівний завод імені 61 комунара став просто скупченням проблем. Я лично участвовала только в 2 совещаниях в Укроборонпромі для того, чтобы загрузить это предприятие и вообще решить как-то проблему с крейсером «Украина», например. Я хочу сказать, что сейчас на заводе, я не могу раскрывать всю информацию, потому что есть закрытая, но уже работает инвентаризационная комиссия Минобороны по крейсеру «Украину», меняется уже его статус, и 50 миллионов, которые должны Минобороны, а не Укроборонпром, сейчас зайдут, надеюсь, я боюсь сказать, хотя бы за крейсер «Украина», зайдут на завод. Плюс есть решение РНБО, опять из-за того, что мы постоянно стучимся туда, есть решение РНБО для того, чтобы списать задолженность за электроэнергию с 61-го завода, а это даст возможность размещать определенные заказы. На жаль, найбільша заборгованість із зарплати в області зафіксована також на суднобудівних підприємствах. І саме в цьому контексті на сесії згадали 3-й великий завод галузі «Океан». Хоча наймолодша Миколаївська верф вже не один тиждень перебуває в центрі уваги через нові баталії за цей все ще вагомий актив. Буквально через 2 дні після вищезгаданої сесії облради в засобах масової інформації з'явились повідомлення про чергову хвилю обшуків у структурах, що належать до або близькі смарт-холдингу Вадима Новинського. Причина уваги правоохоронців – справа про заволодіння невідомими особами заводом «Океан». Представники «Смарту» вкотре заявили, що холдинг не був і не є власником підприємства. А ми нагадаємо вам про деякі події, що передували обшукам цієї неділі. Завод «Океан» знову опинився в центрі уваги засобів масової інформації. В столиці, в агенції «Інтерфакс», відбулася прес-конференція призначеного судом арбітражного керуючого підприємством і голови комітету кредиторів заводу. Йшлося про спробу за допомоги українських правоохоронних та судових органів передати завод у власність структури, близької до російського «Газпрому». Ірина Сербін з листопада минулого року є арбітражним керуючим ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан», згідно з рішенням обласного господарського суду. Ігор Волошин очолює комітет кредиторів підприємства, створений майже 2 місяці тому. Ми зібралися для того, щоб привлечь внимание общественности из беспрецедентной, на мой взгляд, ситуации, которая сложилась в результате незаконного решения Печерского районного суда поданного по ходатайству Генеральной прокуратуры Украины, в результате которого было арестовано имущество завода и передано на ответственное хранение лицу, непосредственно связанное с российским «Газпромом». Мене особисто, як особу, уповноважену на ліквідацію ПАТ МСЗ «Океан», ніхто не попереджав про розгляд справи, яка напряму зачіпає довірений мені об'єкт, за збереження майна якого я несу пряму відповідальність. Мене також не було повідомлено про вже прийняте рішення, про вже прийняте вказане рішення. Про нього я дізналася випадково зі ЗМІ та джерел у Фейсбуці. Хоча мені принаймні, як мені здається, мало би довести до відома дане рішення, тому що я маю пряме відношення до вказаного об'єкту. Лише після того, як я випадково дізналась про рішення суду, мій представник ознайомився з матеріалами справи у Печерському районному суді міста Києва. Скажу відверто, я була шокована не стільки арештом майна, наскільки передачею його, скажімо так, на відповідальне зберігання, причому неважливо навіть кому. Жодним законом України, в тому числі КПК, взагалі таке відповідальне зберігання не передбачено. Крім цього, в процедурі банкрутства майно перебуває в особливому правовому статусі. Накладання будь-яких обтяжень та арештів не допускається.
І там, да, одне з головних, що будь-які дії з майном можливі лише за рішенням суду, який розглядає провадження у справі про банкрутство. В нашому випадку це господарський суд Миколаївської області, ніякий інший. Печерський район міста, суд міста Києва поставив усі, скажімо так, сторони справи у певну колізію, оскільки єдина особа, яка відповідає за збереження майна, ну, визначена Верховною Радою України, чітко зазначена в законі про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, і це ліквідатор. В даному випадку відносно ПАТ МСЗ «За океан» це я. І будь-які ухвали Печерського районного суду міста Києва таку відповідальність з мене не знімають. Мені відомо про наявність кримінальної справи, в рамках якої було накладено арешт на ПАТ МСЗ «Океан». Це провадження було відкрито ще у 2014 році. Мене було призначено ліквідатором у листопаді 2015 року. Внаслідок рішення Печерського райсуду Києва, підкреслили учасники прес-конференції, діяльність комітету кредиторів та ліквідатора заводу паралізована, і процес вирішення проблем «Океану» та його колективу гальмується. Адже нещодавно було прийнято рішення про організацію відкритих торгів з метою продажу підприємства як цілісного майнового комплексу з початковою ціною 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Саме таку суму боргів заводу зафіксував господарський суд Миколаївської області. Лише після цього кроку можливе погашення багатомільйонних боргів із зарплати і відновлення виробництва за основним профілем заводу. Все почалось з подачі із компанії «Бельмонт Індастріал» в восстановленні його в своїх правах як кредитора. Мне очень сложно комментировать данную ситуацию, как бы это, потому что Belmont Industries Incorporated непосредственно связывается с ПАО НСЗ «Океан» Zonal Operator Limited, зарегистрированная на Кипре, и которая непосредственно является, относится к российскому «Газпрому». Мы это прекрасно знаем об этой ситуации. В частности, это как бы представителем компании Belmont Industries Incorporated является некий господин Копылов, который в 2010-2011 году являлся главой наблюдательного совета ПАО НСЗ «Океан». И в то же время президентом компании являлся некий господин Шумило, Леонид Шумило. Борги із зарплати перед працівниками публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» складають вже понад 90 мільйонів гривень. Це називають заборгованістю першої черги. Податкові та комерційні борги підприємства на порядок більші. Загалом близько 1 мільярд 800 мільйонів. Вони становлять від другої до шостої черги і мають погашуватися відповідно. І ось рішення Печерського районного суду столиці. Якби не вище згадана ухвала, вже наступного тижня «Океан» можна було б виставити на торги, заявили арбітражний керуючий. До речі, цієї осені заводу «Океан» виповнюється 65 років. І вирішення накопичених за довгі роки проблем підприємства, а тим більше поява реальної перспективи на відновлення виробництва, стали б додатковими приводами для справжнього свята.